Зустріти судженого, невимовно розбагатіти або продовжити життя. І все це у Купальську ніч. Святолітнього сонцестояння або Івана Купала відсвяткували у Пирогові. Ворожили на судженого, співали і танцювали. На свято з'їхалися найкращі фольклорні колективи і народні майстри. Більше розповість Наталя Мосійчук. Мідляльки. Обов'язково я про них розкажу. Воно, бачите, купальниці. Поміж старовинних хаток дівчата водять обрядові хороводи, співають пісні про кохання та плетуть вінки. Мирослава Татарчук каже, купальське плетіння має свій особливий рецепт. Зазвичай вінок використовували домашні трави, які вирощувались на квітниках, але також, звісно, і дикі трави. Івана Купала чи не найдавніше українське свято, яке відзначають до сьогодні, розповідають у музеї. Івана Купала – свято із язичницьких часів, яке проходили певні періоди трансформації. Через християнську віру воно стало від Купайла, стало Івана Купайла. Киянка Христина на купальських урочистостях не вперше. Щороку разом з дітьми занурюється в атмосферу свята та усамітнення з природою, якої так не вистачає серед сірих буднів мегаполісу. Це просто небольшая можливість показати дітям, що є сказка, є природа, є традиції, по-другому не вийде. Це наглядне пособие для хорошого времяпрепровождения мимо комп'ютера, планшета і телефону. Подай на мою роженьку. Окрім чудових автентичних костюмів, на святі можна ознайомитися з картинами художників-аматорів, подивитися на свято їхніми очима. Виставка доповнена ще народними картинками «Квіт папороті», тому що це є теж символ цього свята. На жаль, цьогоріч традиційне очищення вогнем присутнім пройти не вдалося, а ось води було вдосталь. Так погода внесла свої корективи у сценарій свята. Наталія Мосійчук, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».